Я вам розповім про цікавий проєкт дослідження англійськими літерами, так, як представлені наші наукові журнали у соціальних мережах. І фактично це продовження презентації пані Євгенії, яка дуже гарно почала про соціальні мережі. Власне, що сьогодні соціальні мережі представляють собою? Це вже давно не лише засіб для розваг, для спілкування, але й соціальні медіа, платформа, яка дозволяє представити свою організацію, свою наукову установу, там, засіб масової інформації у зручному для користувачів вигляді, в середовищі, де вони звикли бути, комфортно себе почувають. І, зокрема, що стосується науки, то тут є дуже показовим цифра 24 мільйони поширень було наукових публікацій за період існування Altmetrics проєкту. Відповідно, це дає зрозуміти, що науковці у соціальних мережах є, ними активно користуються. І якщо там є науковці, то логічно, що там мають бути і наукові журнали. Я проаналізував іноземні, зокрема американські журнали. Фактично всі авторитетні видання там представлені. І якщо порівнювати, наприклад, наукові видання, які зверху показані, і науково-популярні, то, звичайно, у науково-популярних це вимірюється мільйонами кількість підписників, у наукових – там десятками тисяч, крім топових, як Science. Тепер перейдемо до українських. Найпопулярніша сторінка – це у українського видання «Український педагогічний журнал» у Фейсбуці, і там всього 2500 підписників. Тут показана п'ятірка найпопулярніших сторінок українських видань у Фейсбуці, і їхні кількість підписників від 2300 тисяч, просто від 2300 користувачів до 500 користувачів. Тобто, зрозуміло, що поки що на досить такому невисокому рівні популярність цих сторінок, а всього свої представництва у соціальних мережах мають 14 українських наукових журналів. І виникла така ідея створити рейтинг їх, щоб якось слідкувати за тим, як вони розвиваються, коли з'являються нові сторінки в соціальних мережах, у журналах. За основні показники цього рейтингу було взято два критерії. По-перше, це кількість підписників, а по-друге, його оновлюваність. Тобто, якщо, ну зрозуміло, приблизно однакові за кількістю підписників журнали, але один не оновлюється, то він має стояти нижче. Також такий є додатковий індекс, дається за вагу користувачів у всіх соціальних мережах. Якщо Facebook і Twitter – це ті, які дійсно такі вагомі, і їх і на Заході використовують, і у нас там контингент більш серйозніший, то ВКонтакті і Google+, це більш такі локальні, можна сказати, іграшкові, які менш серйозні, і серед науковців в тому числі. Як виглядає сам цей рейтинг? Ось він. І його умовно можна поділити на три частини. Перші приблизно 5 видань – це ті, які нормально, регулярно оновлюються. У них є свої підписники. Наступні 5 – це такі середняки, які раніше, наприклад, оновлювалися, але зараз припинили. І теж, які є, мають певну базу підписників, але яка не росте, тому що ці сторінки припинили оновлення. І ті, які в самому кінці, десь 10 і далі місця, це сторінки, які були створені журналами, але вони фактично ніколи не наповнювались, у них там по кілька підписників, і взагалі не дуже зрозуміло, для чого журнали розмістили, ну, їх створили і у себе на сайтах розмістили на них посилання. Також цей рейтинг містить, крім, власне, переліку журналів, сторінку, тобто карту кожного журнала, яка містить основні інформації про цей журнал, а також діаграма, яка показує динаміку його у цьому нашому рейтингу. Власне, наразі рейтинг виходить кожен місяць, і таким чином можна прослідкувати, як розвиваються журнали. Зокрема, вже вийшло 2 випуски за лютий і березень, і у березневому була одна зміна. Третє і четверте місце змінилися місцями, тому що журнал «Українська мова» за місяць набрав 70 підписників нових,
і за кількістю зрівнявся із «Слово і час». Але «Слово і час» вже давно не оновлюється, тому українська мова на один бал його випередив. І, власне, є певні рекомендації, які б я хотів дати редакціям, які вирішать теж долучитися до цього, створити свою сторінку в соціальних мережах. По-перше, це тип представництва має бути сторінка. В соціальних мережах є різні рівні взаємодії. Це користувач, приватна особа, сторінка і група або спільнота. Група – це місце, де збирається якась спільнота людей і для обговорення якоїсь проблеми. Тобто там кожен член цієї групи може опублікувати від свого імені допис, що у випадку сторінки журналу зовсім не потрібно. Нам потрібна тип сторінка. Це коли лише редактор журналу, тобто адміністратор цієї сторінки від імені самого журналу все публікує і зайве різне сміття не потрапляє у стрічку підписників. Також наступне – це модератором сторінки журналу має бути людина з редакції. Не можна просто позвати якогось студента, наприклад, якщо ви видання університету, і сказати, ти будеш займатися цією сторінкою і просто копіювати якісь посилання із журналу. Тому що людина має бути дійсно в темі, розуміти, чим живе спільнота цих підписників журналу, його аудиторії. Також може публікувати якісь речі про життя журналу зсередини редакції. Тобто, наступне. Наповнення головним його критерієм має бути, щоб воно було цікаве аудиторії журналу. Тобто, треба розуміти, що соціальна мережа – це абсолютно така неофіційна річ, де нам вже не треба дивитися ні на які ваки, там, нічим себе не обмежувати, а дійсно, можна не лише новини про життя журналу і якби, посилання на його статті публікувати, а якісь з цієї сфери цікаві посилання, які, як ви думаєте, будуть цікаві авторам, читачам цього журналу саме. І останнє. Інтеграція представництв у соціальних мережах із самим сайтом журналу. Тому що, наприклад, у нас є такий приклад «Молодий вчений журнал», у них є досить активні соціальні групи в соціальних мережах, але на сайті самого журналу посилань на ці сторінки в соціальних мережах немає. Тобто їх випадково можна знайти в самій соціальній мережі, що неправильно, треба на сайті розміщувати кнопки. І так. Ось це, власне, сайт цього рейтингу. Запрошую всіх долучатися. Якщо є представники редакцій, там також є формочка на сайті, де можна додати свій журнал. І вже з наступного місяця він також буде учасником рейтингу. Дуже дякую за увагу.